Вітаю. 964-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. ЗСУ знищили російських штурмовиків, які причетні до вбивства полонених. Відео опублікували у телеграм-каналі Десантно-штурмових військ України. В офісі матеріалу зазначено, що ліквідували ворогів зі 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ. Саме вони 16 серпня поширили мережу відео українського військового із відрізаною головою. Знищили окупантів у Курській області бійці з 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Російські командири заохочують страти українських військовополонених. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, останнім часом значно зросла кількість випадків, коли окупанти фільмують убивства бранців і виставляють у мережу. Зокрема, як було і 10 жовтня на Курщині. Росіяни змусили 9 полонених роздягнутися і показово розстріляли. Українська прокуратура вже розпочала розслідування цієї справи. Залишилося згодити певні питання, але потенціал у партнерів є. Так, президент України Володимир Зеленський прокоментував міжнародну реакцію на український план перемоги, який він презентував. Каже, ознайомлюватимуть європейців зі стратегією примусу Росії до миру і цього тижня. На його думку, реалізувати задумане цілком реально завдяки сильним спільним крокам. І це абсолютно реалістично посилити позиції нашої держави, посилити позиції України саме так, як необхідно для чесного миру. І саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей. Ми вже неодноразово змінювали курс цієї війни. До кращого змінювали. Українці вміють битися, вміють вибивати майбутнє для своєї держави, для свого народу. Для всіх нас. Це маємо зробити і зараз. Відбувають ворожі штурми на Лиману-Куп'янському напрямку. На рахунку протитанкістів бригади НГУ «Рубіж» знищені БТРи, танки та особовий склад противника. Головний сержант взводу каже, працює із найкращим колективом. І саме в цьому запорука успіху. Історії бійців та їх армійські досягнення зафільмувала наша кореспондентка Софія Чолас. На фоні спаленого війною лісу ми говоримо з тими, хто нищить в попіл ворожу техніку та піхоту. Якщо виїжджає їхня техніка, то вона не уїжджає далеко. Ми стараємося, щоб вона лишалася там, де вона доїхала. Перший БМП був підбив, ті два решта БМП підбила арта, і потім десь впродовж дня виїхало ще одне БМП на евакуацію своєї піхоти, ворожої піхоти. І коли воно вже поверталося, тоді я йому взад ще запустив у ракету. Ну що, постріл? Давай. Єсть? Попав. Щось попав. За кілька сотень метрів від цілі. В таких умовах бійці розділяють щастя від кожного вдалого пострілу. Я вам скажу, що цей колектив дуже довго комплектовувався, вироблювався своїм силам. І він дуже такий колектив, якого я ще ніде не був. Я, чесно, аж не хочеться нікуди йти від цього колективу. Кожен, що скаржиться на якесь життя, кому щось не подобається. А тут, всі кожен, хто тебе підтримує, хтось тебе підбадьорить, допоможе. І це найкращий колектив, який в мене був. Це військовий на позивний «Цинк». Один із тих, хто робить цей колектив унікальним. За освітою він – політолог. Я вважаю, це зануда в цьому питанні. Тобі ж, є хлопці, котрі приходять і питають, котрі цікавляться. Тобто, опять-таки ж ми кажемо, аполітичні люди, аполітичні. Ці люди, які цікавляться цим, це одне. А ті люди, котрі кажуть, зануда, це категорія політичних людей. Тобі ж не цікаво, вони не розуміють цього. Каже, відповідальне суспільство, що цікавиться політикою, це те, до чого ми маємо прагнути. Це наступний крок, який повинні ми пройти після війни, виховувати наступне покоління, щоб вони цікавили, щоб вони читали. Я взагалі розумію,
предмет в школі, там, як держава, але не на уровні пропаганди, а на уровні пояснення, зрівняння, comparative politics, там, щоб зрівняння, щоб люди розуміли, що є оце і є оце. У його побратима на позивний Геліос росте син. Чоловік, каже, пояснював йому, що нині війна – це батькова робота. Та сподівається, що це не стане майбутньою роботою його нащадка. Я хочу сказати, що за людей. Тому що сльози жінок, от сльози дітей, от діти зараз маленькі, але вони вже дуже розуміють, що таке повітряна тривога. І ну, не хочеться, щоб вони їх чули. Той приходиться, ну не приходиться, такий наш обов'язок. Така доля випала на наш вік. З родиною Геліос проживає у Київській області. Разом з ним до війська долучились і його друзі, односельчани. Ми, типа, не ховалися, за нами ніхто не бігав, але типа ми хочемо хоча б потрапити в одну частину. Ну і якось так видно-зорі впали і потрапили взагалі в один підрозділ. У нас 6 чоловік з одного села. Взагалі живемо там через хату, через дві. Який на вид російський мир, Геліос пам'ятає ще з часів АТО. Та не думав, що колись і на його вулиці будуть горіти будинки від російських снарядів. Багато згорівших хатів було. Ну, таке, ну, можна сказати, як воно правильно, не найкращий вигляд, який би я хотів бачити свого села. Але, ну, все відбудовується в цьому житті. У нас така нація, певно, що нам зламали, а ми станемо і зробимо ще краще. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті, про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України. Нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! То які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви можете нам розповісти? Доброго ранку, Ольго, героям слава. Загалом протягом минулого тижня відбулося 1158 бойових зіткнень. Російські окупанти зосереджували основні зусилля на Покровському, Курахівському, Лиманському та Куп'янському напрямках, де тривали важкі бої. На Харківському напрямку ворог здійснив 26 атак в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ протягом минулого тижня. На Куп'янському напрямку російські окупанти проводили основні наступальні дії біля Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Новоселівки, Колісниківки, Стельмахівки, Андріївки, Берестового та Лозової. На цьому напрямку українські воїни відбили 132 атаки противника. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 145 атак противника у районах Дружелюбівки, Невського, Новосадового, Зарічного, Торського, Греківки, Григорівки та Діброви. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак в районах Білогорівки, Іванодар'ївки, Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 47 атак. Найбільш активним ворог був у районах Ступочок та Часового Яру. На Турецькому напрямку противник здійснив 88 штурмів позицій українських військ неподалік Щербинівки, Турецька, Деліївки та Неліпівки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 189 атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Мирноград, Лисівка, Новотроїцьке, Крутий Яр, Селідове, Промінь та Петрівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новоселівка, Новоселідівка, Гірник, Цукурине, Гостре, Георгіївка, Желанне Друге, Антонівка, Олександрівка та Костянтинівка, де російські окупанти протягом минулого тижня 229 разів намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили 49 атак у районах населених пунктів Богоявленка, Ясна Поляна та Золота Нива. На Оріхівському напрямку протягом минулого тижня 7 разів російські окупанти атакували позиції українських військ, в основному поблизу Кам'янського, Роботного і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 37 безуспішних атак на позиції українських підрозділів. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 29 ракетних ударів, задіявши 52 ракети. Також 533 авіаційних ударів, зокрема скинувши 900 керованих авіаційних бомб, здійснили понад 30 тисяч обстрілів. 944 з них із реактивних систем залпового вогню. Ольго. Пане Андрію, поділіться результатами бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень.
Ольга, Збройні сили України минулого тижня уразили 57 районів зосередження особового складу і озброєння противника. 7 пунктів управління, 10 засобів протиповітряної оборони, 8 ракетних та артилерійських систем, 1 засіб радіоелектронної боротьби та 2 інших важливих об'єкти ворога. Протягом минулого тижня загальні втрати ворога склали 8460 російських окупантів. Українські воїни знищили 52 російські танки, 197 бойових броньованих машин, 318 артилерійських систем, 15 реактивних систем залпового вогню, 8 засобів протиповітряної оборони, 413 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 6 крилатих ракет, 578 автомобілів та 72 одиниці спеціальної техніки. Вставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію. Віримо у Сили оборони. Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, підсумував становище на фронті за тиждень, що минув. ЄС планує інвестувати у ВПК України. Про це повідомляє The Washington Post. Видання пише, що ЄС вирішив виділити Україні 440 мільйонів доларів на підтримку оборонної промисловості. Ян Лесер з німецького фонду Маршала зазначив, що такі інвестиції допомагають інтеграції України у західні ланцюжки поставок ВПК, але не замінять широкомасштабні поставки західної зброї. Високий представник ЄС Жозеп Борель на тлі агресії РФ проти України закликав Євросоюз більше інвестувати в оборонні технології. За його словами, ЄС та його держави-члени витрачають 14,5 мільярдів євро щороку на військові дослідження та розробки. Дрон Хезболи цієї ночі влучив в ізраїльську військову базу. Загинули 4 солдати і ще 7 отримали поранення. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю. Напередодні також постраждали ще 67 людей. Хезбола випустила по Ізраїлю 3 безпілотники. Про це повідомляє The Times of Israel. За даними видання, 2 із них збили поблизу Хайфи, а 3-й влучив у зібранні ізраїльтян біля Бін'яміни. Ізраїльські танки прорвалися на базу миротворців на півдні Лівану. Про це заявили представники ООН. У своїй заяві повідомили, що 2 ізраїльські танки Меркава знищили головні ворота бази та Соломіць увійшли на її територію. Ізраїльські військові заперечують, що це був штурм. Вони стверджують, що бойовики Хезболи атакували їхню групу протитанковими ракетами, поранивши 25 військовослужбовців. Атака сталася біля посту миротворців, а танк, що евакуював постраждалих, від'їхав на базу ООН. $50 мільярдів саме такої шкоди, за попередніми підрахунками, завдав ураган Мілтон у штаті Флорида. Про це заявив президент США Джо Байден. Цілі райони знаходяться під водою, а рятувальники безперервно оглядають міста, намагаючись знайти людей, що опинилися у пастках і не змогли самостійно евакуюватися. Загиблими вважаються мінімум 23 людини. Через ураган понад 3 мільйони американців залишилися без світла, і з них 1 мільйон вже відновили електропостачання. Остання інформація у цьому випуску.